Раз. Добрий вечір. Всіх радий бачити на зустрічі з Павлом Маковим. Сьогодні ми продовжуємо нашу паралельну програму в рамках виставки «Шлях Енея. Художники сьогодення сам на сам з минулим». Це проєкт, здійснений в рамках фестивалю «Дантефест» за підтримки Українського культурного фонду. «Дантефест» закінчився, виставка триває і триватиме до 14 числа, тому ви зможете ще дивитись виставку, запрошувати сюди гостей. І так само закінчується наша паралельна програма. Сьогодні ми зустрічаємось в передостанній раз для того, щоб поговорити про одну з робіт, яка представлена на цій виставці, і також поговорити з Павлом Маковим про загальну тему цієї виставки, власне, про художника і минуле. Прошу зустрічати Павла Макова. Сьогодні ми будемо обговорювати кілька запитань. Я хотів би розпочати так само, як ми робили це раніше, бо з розмови про умовних батьків серед художників, серед кол спілкувань в Харкові, тому що ми говорили про це, що історія харківського українського мистецтва, вона ще не є написаною, і для нас сьогодні важливо розуміти, як відбуваються ті чи інші процеси, і наскільки попередні покоління художників важливі. Тому це моє перше запитання сьогодні. Хто для вас в Харкові ваші умовні батьки або коло спілкування з більш старшого покоління, яке якось впливало на вас або були вашими однодумцями? Я не знаю, може краще без... Или краще так, як буде краще? З мікрофоном. Добре. Ну, я тут відповідь досить проста з мого боку, тому що я не харків'янин, я приїхав в Харків вчитися тільки вже, мені було 21 рік, і я приїхав вчитися на той час в художньо-промисловий інститут. От, і я вступив в інститут, і залишився, і зустрівся з Віталієм Ніколаєвичем Куліковим. Напевно, ми можемо сказати, що ця людина дійсно вплинула дуже серйозним чином на закінчення мого світогляду, на формування мого світогляду. Напевно, можливо, що до деякої міри вплинули малюнки, наприклад, Лєнчина, але я його приватним чином ніколи не зустрічав. І окрім того, були ще викладачі, тому що Куліков не викладав в інституті, його туди не підпускали близько. Але були викладачі, такі як Олег Вікленко, котрі, скажімо так, вплинули своїм відношенням до життя більше, ніж навіть тим, що вони робили, але от вони допомагали якось дуже сформуватися теж. Тому, ну, перш за все, це безумовно Віталій Ніколаєвич Куліков. І не стільки навіть тим, що він малював або як він малював, скільки як людина, як особистість, тому що ми з ним багато спілкувалися. Я не ходив, у нього були курси малюнка при ХІСі, ну я туди не ходив, а просто приходив до майстерні, показував якісь свої роботи, або просто приходив, і здебільшого це був вплив такої, знаєте, гуманітарного кшталту, скажімо, що він давав мені читати якісь книжки, ми з ним обговорювали якісь прочитані книжки, він давав слухати, у нього дуже була гарна фонотека класичної музики, і таким чином ми про це говорили. І я вже сьогодні казав в нашій приватній бесіді, що це я запам'ятав, що Віталій Ніколаєвич сказав дуже цікаву річ, що Павлик, те, що ми з тобою, ну, ви ж зважайте, це 79-80 рік, те, що кажемо, ми з тобою любимо Пікассо, не жодним чином не означає, що Репін поганий митець, розумієте? Ну, от така була в нього, скажімо. Ну, і до того ж, я дуже добре розумів, що сам Віталій Ніколаєвич вчився у Бондаренка, Бондаренка вчився в свою чергу Петрова, Водкіна і Філонова в Санкт-Петербурзі ще в 20-30-х роках, і що тут є такий, ну, тяглість, безумовна тяглість в тому, що, про що йдеться, розумієте? Про відношення до форми, про відношення в цілому до життя, до всього. Тому от, скажімо так.
Можете трошки розказати про книжки, які вам радив Куліков? Може, якусь одну? Ну, знаєш, ну, одну я запам'ятав дуже добре. Це був «Доктор Фаусто» з Томаса Мана. І особливо там є такий абзац про що таке свобода, і ми з ним довго про це розмовляли, що це неосознана необхідність, як у нас офіційно було прийнято на той час, а щось зовсім інше. От. І, ну, окрім цього, то, знаєш, я так окремо вже і не пам'ятаю, про «Доктора Фауста» дуже чітко пам'ятаю, що це було так, скажімо, але досить багато було, наприклад, була дуже прекрасна була книжка Тоні Огуера, його сценарій до фільмів, котру ми там, скажімо, теж обговорювали. Ну, тобто, скажімо так, але так вже конкретно я, окрім, скажімо, «Доктора Фауста», про котрий ми дуже багато говорили, я вже не спам'ятаю. Але досить багато. Але, ні, ну ще була одна книжка, котру ми постійно обговорювали, це книжка Луї Арагона «Анрі Матіс Роман». Ну, вона в мене була, а Кулікова не було, тому я давав йому читати. Я її купив на чорному ринку в Санкт-Петербурзі з перевернутою обкладинкою, якийсь брак з заводу мені продали через чорний вход за 25 карбованців. От. І я досить дуже щасливий, що цю книжку я тоді прочитав. От. Ну так, скажімо так, що стосовно книжок, наприклад, ці дві. Ні, ну ще, ну окей, пізніше було Шитао, трактат про живопис з коментарями Завадської. Це теж книжки того часу, скажімо, коли виходили. Але ці книжки досі для мене, ну, може, «Доктор Фаустус» не так, а от «Анрі Матіс Роман» або «Шитав» особливо, це книжки, котрі на мене, для мене не втратили своєї, скажімо, такої от актуальності і на зараз, після того, як вже пройшло, страшно подумати, 40 років. Дякую. На цій виставці представлена незвична, я б сказав, певною мірою робота Павла. Це не серія афортів, це не звичайний артбук, це книжка роздумів про місто майбутнього, яка якось виводить нас на іншу розмову про те, що перед цим майбутнім є наше сучасне, і до цього було якесь минуле, що роздум про майбутнє, він спровокував якесь повернення назад. Моє, хочеться обговорити саме цю роботу сьогодні, і перше питання про те, чому роздуми про майбутнє спровокували саме книжну форму, так? Чому цей роздум має бути таким, а не іншим по формі? Знаєш, тут є багато умов. По-перше, я з одного боку, книжка і досі для мене це такий, ну, як би мовити, це безумовно найкращий приклад, як ми можемо подорожувати в часі. Тому що в книжці завжди є, скажімо, те, що ви читаєте зараз, це минуле. І ви можете навіть заглянути в майбутнє. Себто книжка – це просто, вона зроблена так вже багато-багато віків тому, що це просто такий інструмент подорожі в часу. Ви постійно можете подорожувати в цьому часі, тримаючи книжку в руках, повертаючись до минулого, знаходячись в сьогоденні і навіть зазираючи в майбутнє. Хоча це, кажуть, погано робити, дивитися, що надруковано на останній сторінці, але ми ж такі інколи робимо таке, робимо. Ну і тут якраз приклад цієї книжки Луї Арагона «Анрі Матіс Роман», котру можна було читати вздовж і впоперек, зверху вниз, там спочатку в кінець. І він сам на цьому наполягає, що читайте як хочете, з будь-якої сторінки і далі, і як можете. Ну, Арагон, він був сюрреаліст, тому він, це в нього було запрограмовано до деякої міри. Але з іншого боку, я просто інколи люблю робити авторські книжки, оскільки це не є головним моїм заняттям мистецьким, але мені просто подобається, і оскільки книжка таки так є таким такою збіркою часів, це одне. А по-друге, чому зараз? Тому що, знаєш, я тобі скажу, остаточно вплинуло на те, що я покинув, залишив, скажімо, всі інші заняття і зайнявся цією книжкою, бо почав я працювати над малюнками не для книжки, я просто малював тут в зошиті. Потім так сталося, що я їх використав для цієї книжки, став використовувати. Потім я зрозумів, що використовувати оригінали цих малюнків
це не те, що мені хочеться, тому що книжка має бути досить холодною, а будь-який малюнок, зроблений руками, він холодним вже не може бути, розумієте? І до того ж я знав, що, чітко знав, що, наприклад, поєднувати під однією обкладинкою векторне зображення разом з зображенням факсиміле намальованим, це просто 100% успіх, розумієте? Це дуже досить легка така дорога, розумієте? Будь-який векторний векторна сторінка поруч разом з намальованою сторінкою, вони будуть завжди дуже-дуже, ну, вони такі, знаєш, італійського фетуозу, вони будуть чарувати, але щоб там не було намальовано, хоч навіть нічого просто, але мене це не влаштовувало, це перше. А по-друге, остаточно на мене вплинуло те, що я хочу зробити цю книжку, це явище бігдати, котре з'явилося і так на поверхні, дуже як бульба така після виборів в Америці, коли ми дізналися про бігдату і про те, що ми практично всі знаходимося під постійним контролем, і вже цей контроль набуває такої якості, що я завжди кажу, що те, що в нас в кишенях знаходяться ці телефони, то це означає, що практично ми самі здалися, як то кажуть, на волю волн в російську мову, тому що ми погодилися на те, що ми будемо під постійним контролем. І це мене досить серйозним чином лякає. І по-третє, що головне, окрім бігдати, котре мене дуже схвилювало, що, звісно, мова, що ситуація в нашій країні, вона, ну як, у нас як була війна, так і залишилась війна. І давайте дивитися на це відкрито, що ніколи нічого не ділося. І те, що ця війна напів десь там заморожена, це не означає, що її нема. І ми завжди починаємо замислюватися про майбутнє, і мені здається, що нас воно починає хвилювати, оце майбутнє, коли щось дуже не так іде з сьогоденням. Тому що коли все так з сьогоденням, то нібито і з майбутнім все нормально буде так, як сьогодні, розумієте? А коли сьогодні все йде не так, то, ну і я кажу, що ці всі три позиції, скажімо, моя любов до книжки як до такого інструменту часу, моє постійне життя в Україні поруч з війною і безпосередньо інколи участь, там, оскільки ми там робимо виставки, збираємо гроші і все ж таки, то є якимось чином так само, хоч і не впряму приймаємо участь у цій війні. І по-третє, це оцей феномен всесвітній, тому що, на мій погляд, світ дуже змінився. Змінився за останні 15 років, достеменно змінився, мені здається, тому що повернення вже не буде, це точно. І він зовсім не такий, котрий був ще 15 років. Який він, мені досі до кінця не зрозуміло. І практично ми знаходимося в процесі дуже серйозних змін. Передбачувати щось практично неможливо. Ця книжка, вона, як би мовити, так народилася от на такому, знаєте, недорозумінні того, що робиться зараз, неможливості навіть уявити, що буде завтра, і на одній певності, що, на жаль, завтра дуже серйозним чином залежить від того, що було вчора. Тому що річ, котра міняється повільніше за всі інші речі, це наша ментальність, наше відношення до світу. І, звісно, мова, що ментальність, вона до деякої міри дуже серйозним чином впливає вчорашню ментальність на те, що буде завтра. Ну і тут, мені здається, може далі буде якісь запитання, але просто книжка, вся ця книжка, в неї є декілька прошарків. І хоча я розумію, дуже добре розумію, що ця книжка не відкритий текст, що там досить багато питань, можливо, і у тих, хто її дивиться, і в мене самого залишилось багато питань. Але в цілому, перш за все, це така велика подорож в часі. Це одне. По-друге, це постійне протистояння, і це, напевно, головне, тому що там в кінці книжки є невеличка цитата, котра належить мені, коротенький абзац, що мене дуже хвилює, наскільки всі наші приватні, людські думки і, скажімо, бажання, наскільки вони контролюються соціумом, і наскільки вони, ну, скажімо, можуть бути в долі секунд зруйновані соціумом, незалежно від того, про що і як ви мріяли, про що і як ви думали, що і як ви переживали. І тому от це і вона побудована там дуже легко. Там кожен розворот в цій книжці, він побудований на тому, що з одного боку
це мої малюнки з цієї тетраді, котрі переведені в вектор. А з іншого боку, це одна з гексаграм. Ви знаєте, що є китайська книжка змін. Це, ну, чи не найстаріша книжка, котра й досі дуже активно і впливово приймає участь у житті, наприклад, в тому самому Китаї, не тільки в Китаї, але ця книжка досі, скажімо, живе абсолютно і досі використовують, щоб там для гадань, для чогось там, ну, для якихось сподівань на майбутнє, подивитися, що буде. Там дуже різні способи її використовувати. Але в цілому вона мені завжди нагадувала, якщо ви візьмете разом всі 64 гексаграми, у кожної є своє значення, безумовно, все, але вони всі мені нагадували, що зібрані разом такий план міста. Я бачив це вже досить давно, років 10 тому, я бачив, що воно мені нагадує план міста, але я дуже, ну, якось ставився так, знаєте, Китай 10 років тому дуже був в моді, він дуже був популярний. І я вирішив, що якось я не хочу робити щось китайське, тому що воно надто, хоча, скажімо, я вже говорив про книжку Шитао «Трактат про живопис», ця книжка вплинула на мою естетику і на мою життєву філософію дуже серйозним чином. І цей вплив був такий кардинальний. Я дуже раджу її почитати, хоча зараз це майже бібліографічна вже така рідкість. Але особливо коментарі Завадської, там фантастичні. Бо без коментарів нам читати європейцям цю книжку сенсу нема. Навіть будь-який переклад, бо там китайські тексти, їх треба коментувати для нас, тому що ми нічого не зрозуміємо. От. І, скажімо, оце протистояння між цим містом, побудованим за дуже чітким планом, і хоча кожна з цих гексаграм відрізняється, вони всі мають різну кількість цих рис, або одна довга, або дві коротенькі. І кожна є своє значення, але в цілому це досить жорстка і чітка структура, і до того ж мені було важливо, що ця структура належить Китаю, а Китай, на мій погляд, це така велика і досі омана. З одного боку, це дуже розвинута в економічному сенсі країна, одна з трьох найбільших, там Індія, Китай, ну, Європа, але Європа тільки коли вони разом, от, і Америка. І, звісно, мова, що але в той самий час Китай є тоталітарна країна. І давайте не будемо забувати, що, скажімо так, події на площі Тяньаньмінь же ж ніхто їх не відміняв. Розумієте? Нам всім здається, що там все в порядку. Ні, там не все в порядку. Там люди знаходяться в набагато умовах, набагато гірших з точки зору приватної свободи, ніж ми з вами тут, в Україні. Набагато гірших, розумієте? Можливо, набагато кращих економічно, але теж не всі. У великих містах може так, але є місця в Китаї, де люди живуть дуже-дуже, скажімо, набагато нижче рівня того, що ми вважаємо за бідність тут, в Україні. От. І тому ось ці дві речі, як з одного боку подорож, з іншого боку постійне протистояння приватного і суспільного, і, скажімо, потім вже там до деякої міри докладається, що там це може історія чоловіка і жінки, тому що перший план, там він до деякої міри, хоча коли я малював, я про це не думав, він до деякої міри нагадує жіночу постать, а останній до деякої міри чоловічу. Ну це так сталося, я не знаю, я просто це використовую. Себто, хоча я розумію, я певен того, що і мене це не обходить, що ця книжка досить важка для такого швидкого розуміння, і вона претендує на те, щоб це до якої міри така медитативна річ, розумієте? Ну, її треба багато дивитися. Єдине, що кажу, що подорож, що там все дійсно поєднано однією дорогою, і можу вам підказати, що якщо ви хочете якийсь цікавий квест, то там, мені здається, 16, там до кожного будиночка підходить доріжка. Але завдяки тому, що всі ми люди робимо помилки, ми стані робили, перевіряли, але 16 будиночків під кінець таки залишились без доріжок. То можете шукати, де ж ті кляті 16 будиночків, котрі живуть самі по собі. Найбільш вільні будиночки, вони не поєднані, вони самі по собі. Там вони є на 4, мені здається, сторінках, я не пам'ятаю зараз де, але вони є, до котрих не підходять ці доріжки. Ну, це така вже, це напівжарт, що стається з будь-яким проєктом, там завжди є якісь помилки.
Ну, так. Добре. Я намагався розповісти більш-менш в цілому про книжку, а далі вже може якісь будуть питання більш конкретні. Ну і того я звернувся до Бориса з проханням написати або знайти цитати, або написати якісь тексти, і Борис або писав сам тексти, або знаходив цитати, і ми це робили не перетинаючись, скажімо, Борис не знав, що ми там робимо останньо, які ми малюнки вкладаємо, які гексаграми, як пов'язуємо. А ми, слава Богу, не знали, що він там пише. І він тільки приносив тексти, а потім ми шукали це місце, куди найкраще ці тексти складався, і нам здається, що вони всі склалися дуже, дуже гарним чином в книжку, просто розумієте. Хоча жодним чином ці тексти не пояснюють книжку, а книжка не ілюструє ці тексти. Ані цитати інших людей, нічого. Тому зсередини ця книжка виглядає не так, як для глядачів і для читачів. І мені хотілося б, щоб я зараз вперше звернусь до вас з питаннями. Це можна буде робити після кожного запитання, але зараз ми можемо запитати Павла про те, що вас турбувало з цією книжкою, якщо вона була для вас простою або складною, і ви хочете про це розказати, чому і які питання у вас виникали, то можна задати їх зараз або трошки пізніше. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, от книга навіває таке відчуття, такий нальот тоталітаризму, ну, тут і то, о чем вы говорили уже, что мы, кажется, что идем из одного общества контроля к другому обществу контроля, и отсылки к Китаю, да, и вот та же самая книга «Перемен», и за этим следует и такое, подразумевается китайское, ну и вообще азиатское отношение к человеческой жизни, к индивидуальности. То есть первые какие-то параллели, что приходит на ум, это вот Оруэлл. Да, это тоже общество контроля, большого брата, который следит за тобой, реализовать сейчас уже вполне реально, а в будущем тем более. Но, с другой стороны, история нас учит, что ничто не вечно. И вот как и там, в восточной философии есть такие тезисы, что то, что прочно устанавливается, то, что затвердевает, то рано или поздно сломается. И тоже, как говорят, что самое стабильное в жизни – это перемены. И мне вот в связи с этим хотелось бы узнать в вашем видении, вот какое будущее у этого города будущего. Могли бы вы дать вот такой вот авторский взгляд вперед? Спасибо. Спасибо. Вы вообще-то очень правильно считали то, что я хотел, ну, по крайней мере, то, что я хотел, потому что вообще-то каждый считывает по-своему, и в этом нет ничего дурного. Но если вы обратите внимание на две предпоследние и последние страницы, то там, в одном месте, страница, где находится, на базе моего рисунка сделанная, она почти совпадает практически со страницей гексаграммы. Там тот же орден, там орден, порядок, там тот же порядок, и там очень интересный текст, который был опять-таки вот как раз написан Борей, но Боря не видел этих страниц, он не планировал это, то есть этот текст просто совпал, и мы его туда положили. И потом уже самая последняя страница, где этот порядок таки все-таки разрушается, понимаете? То есть в этом смысле, вы поймите правильно, я отношусь к искусству так, что искусство никогда ничему не учит. Как только искусство начинает быть дидактическим, поэтому в этой книге нет такой вот прямой вот дидактики, вот так будет, было так, станет так, а будет потом так. Потому что как только искусство начинает учить, оно умирает, понимаете? Дидактика искусству не присуща, и когда, более того, люди очень часто в искусстве ищут символы. А искусство, на самом деле, на мой взгляд, фиксирует чувства, в первую очередь, и больше ничего другого, понимаете? Ну, мне абсолютно все равно, какие символы вкладывали, например, те же там художники средневековья в свои вещи. Но как это сделано, какими красками, с каким ритмом, это намного важнее для меня, по сути, потому что визуальное искусство на нас влияет визуально, понимаете? И как бы смыслы, конечно же, интересны, но они вторичны. То есть я их не отрицаю, но как бы что значит вот это, а что значит вот это вторично абсолютно. Первое и первичное, это вот почему я, например, отказался от использования непосредственно рисунков
здесь, вот тех, которые в книжке, потому что я еще раз говорю, что по двум причинам, что мне очень хотелось, чтобы книга, которая сделана, она была холодной. Она была, я об этом уже говорил, и она была такой вот холодной, как Благовещение Леонардо да Винчи, понимаете, где вот эта картина, я понимаю, почему Леонардо стал вдруг очень популярным во второй половине 19 века, потому что он абсолютно художник компьютерных времен, он холодный, он очень прозорливо увидел вот это вот, понимаете, Благовещение, это вроде бы благая весть, но оно, в нем весь холод того, что будет, понимаете, весь ужас того, что будет, хотя там никакого ужаса нет, там ангел, лилия, Мадонна, пейзаж, но это все сделано так, потому что зная, что это благо, не зная, зная сюжет, не зная сюжет, я чувствую, что это как бы этот сундук перед Мадонной, который нарисован. Нужно посмотреть, как он нарисован, понимаете? То есть Леонардо в этом смысле действительно для меня художник очень современный. И вот это мне, этот холод мне хотелось оставить в этой книжке совершенно сознательно, потому что, на мой взгляд, вот то, что, о чем мы с вами говорили, и мы говорили с Сергеем Жаданом про эту книгу, и было очень интересно. Он говорит, Павлик, а у тебя вот эти будиночки там, дивись, вот эти будиночки, вони ж такі, нібито вот наші, радянські, вот такі вот двоповерхові, такі старі, немножко трошки нагадують нам ці бараки. Я кажу, да, дійсно, і ці будиночки, вони з життя. Вони, я кожен день їжджу, у нас є дача в сторону Липців, і я приїжджаю там... Тяжкі і в тяжках будиночки совхозні. Оці двоповерхові будиночки, ну, ми всі знаємо, хто тут трошки старший, що таке совхоз. Це не колхоз навіть, бо в колхозі був свій будинок, якийсь свій маєточок маленький, а потім все колхозне. А в совхозі вже свого нічого нема, є тільки оця квартира, ти якби робітник в совхозі вже, ти вже не селянин. Розумієте? І оці будинки, я кожен день повз них проїжджаю, це практично вони вплинули. Але я використав і використовую ці будинки, наприклад, для цієї мапи майбутнього міста. Ніби майбутнє місто може бути великим, великоповерховим, або навпаки під землю піде, або щось таке, знаєте, може бути різне. Але я використав як нагадування про те, що може статися те, що вже було. Те саме, що було в цих будиночках, розумієте? Те саме життя. І як ви правильно сказали, що я в цілому не уявляю, як буде розвиватися, може оцей період нашої відносної свободи, він дуже коротенький, розумієте? Тому що далі, завдяки ось цьому, мені здається, що може бути дуже невесело. Ну і все про це, і одна з, і до того ж, єдине що, але є, все ж таки є, я не песиміст такий, щоб, ні, розумієте? Я вважаю, що надія все ж таки завжди є, тому що навіть те, що майбутнє, скоріш за все, належить не націям і державам, а містам, мене до деякої міри надихає. Тому що все ж таки місто, це вже було, між іншим, так само в тій самій Європі, коли міста керували, практично не керували, вони оперували, керували, це неправильно сказати, оперували економічною ситуацією, соціальною ситуацією, на них була відповідальність за те, як все розвивається. Потім стали держави, от, і звісно мова, що спочатку там Флоренція з Сієною рубалася не на життя, а на смерть. Ну, а потім вже там Італія з Австрією почали, розумієте? От і вся різниця. Суть-то не залишилась майже та сама. І що буде далі, невідомо, але в цілому ця теорія про всіх 600 міст, які нібито можуть стати оперувати світом замість держави, все, вона мені до деякої міри близька, бо тут я бачу, що може є якась надія на ще залишення якоїсь приватності, розумієте? Тому що для мене явище приватної свободи, воно дуже важливе. Тому я ніколи не розумію, як людям можуть, знаєте, я інколи чую від молодих людей, що в Радянському Союзі було добре, я не дитина. Я 30 там років прожив, ще на 33, ще на сьогоднішній день це більш ніж половина мого життя. От, ще, і я нічого не розумію, про що люди кажуть, коли кажуть, що там було краще. Тому що, перш за все, звісно, оця відсутність приватного життя, приватної свободи, це найстрашніше, наприклад. Я думаю, що відповідаючи на це питання, може... Але дякую, дуже, дуже гарне питання. Може трошки розказати про те, як писалися тексти для цієї книжки, тому що, власне, вони є частиною відповіді на питання про те, чи може ця книжка розказати про майбутнє міста, майбутнього, про яке вона розповідає. Справа в тому, що більшість цитат, які використані в цій книзі, там десь, я думаю, 60-40, 40% текстів, які ми взяли з текстів інших авторів,
Це були більшою мірою роздуми або сюжети, які відбулися на початку ХХ століття, у 20-ті роки, у 30-ті роки, коли дуже багато людей з різних професій, архітекторів, художників, художників-авангардистів, які дивились на майбутнє як на певний шанс нового способу життя, вони розмірковували про те, що таке місто майбутнього, і цей текст так само пронизаний цими цитатами. Тому, якщо говорити про певне майбутнє для цих людей, то наше сьогодення дає якісь відповіді на те, як автори кшталту Лі Корбюзьє або Френка Ллойда Райта, що вони думали про місто майбутнього, і зараз зі своєї позиції ми вже можемо щось про нього сказати. З приводу будиночків в мене є додаткове запитання, тому що я чув таке твердження, що будиночки там такі не тільки тому, що вони розповідають історію про ось такий спосіб життя, про який ви кажете, про сільгоспи, а і тому, що ваші роздуми, вони побудовані на певній естетиці старих будинків, естетиці офорту, і цікаво, наскільки для вас взагалі якісь явища сьогодення можуть потрапити в ваші роботи. Ось з останньої роботи, можливо, будинок на Пушкінській відповідає на це. Ну, я... Будинок на Пушкінській, ти що ти маєш на увазі? А, ні, я, чесно кажучи, я не можу сказати, що якось в мене є якась естетика минулих будинків. Я пов'язую, перше все, от скажімо так, якщо казати про знаки, то старість цих будиночків і їх форма, і їх характер, це до деякої міри оце означення вже, розумієш? От це для мене важливо, важливо, скажімо, але в цілому, і те, що вони, скажімо, нагадують бараки, але бараками все ж таки не є, розумієш, вони там дво-триповерхові, от це теж, це до деякої міри це для мене важливо, але так, щоб я захоплювався старовинністю або ні, ні, мене це не цікавить. Ну, одним, ти сказав, що от зараз там в одній з моїх останніх робіт, ти, там ця новобудівля, що у нас на початку Пушкінській, фігурує, наприклад, розумієш, але ну, не знаю, вона фігурує, тому що вона фігурує в місті, де я живу, скажімо. У мене немає такого особливого зацікавленості, що от вона нова, я її хочу намалювати, або вона стара, я хочу її намалювати. Ні. Ну, в цілому, оскільки я і досі вважаю, що ментальність, наша ментальність, знаєте, я зіткнувся, щоб ви зрозуміли, коли я говорю, що таке ментальність, в мене був не так давно дуже такий цікавий приклад. Я заходжу в супермаркет, мені треба було купити молока мамі. Я купив одне молоко і стою в чергу в супермаркеті, в чергу в касу. Тут підходить дівчинка молода, років 17-18, каже, я от тут перед вами, займала. В супермаркеті чергу в касу займала. Думаю, добре, я посміявся. Тут підходить інша дівчинка і каже, а я займала перед нею, вона зморозила, я ж тільки морозива купити. Я вже зараз сміявся, кажу, дівчата, кажу, говорю, ви що, в Радянському Союзі народилися? А одна з така з гордістю, да, я вже така стара, ну вона така, знаєте, на тому сьогодні, я вже така стара, я народилася в Радянському Союзі. А в чому справа? Я кажу, ну ментальність просто така, ну як займати чергу в супермаркеті, ну розумієте? Ну хоч морозиво, хоч що, себто оце зайняти чергу, щоб кудись скоріше потрапити, розумієте? Це для неї нормально. Вона точно в Радянському Союзі не жила. Але ментальність залишилася, розумієте? Що, а це ментальність дуже, дуже цікава, тому що, як би мовити, я можу щось урвати, що мені, як би мовити, не належить. Тому що, якщо ви підете в Англію, наприклад, ти там для матусі рідної чергу зайняти не можеш. От ти прийшов, через годину прийшла мама, черга там десь за 100 людей, от мама буде стояти там за 100 людей за тобою стояти. Зайняти чергу мамі ти не можеш, тому що ти прийшов, це твоя черга. І вона належить тільки тобі, більш нікому. Ти не можеш зайняти комусь чергу, розумієте? Ну і така справа, що це такий єдиний приклад, маленький і майже такий, знаєте, кумедний. А справа в тому, що ментальність, вона дуже серйозним чином ще не змінилася. Ми живемо практично ще в старому. Деякі речі вже змінюються, звісно, мова, але це дуже повільно проходить, дуже повільно. Мені здається, що треба, щоб остаточно щось змінилося, принаймні хоча б 3 генерації.
Змієте, а зараз, якщо брати мене за першу, то ще друга, ще третя, тут, знаєте, ще скільки. Ну, тому, не знаю, це стосовно того, як я вибачаюсь, я б сказав, що про мене ось це в часі, мене, як би мовити, не, і тому до деякої міри я використовую навіть оці форми старих цих житлових будинків, тому що ми, як би мовити, ще живемо там, розумієте, там ще живемо, ми ще не тут. Ну, не всі, дехто тут, дехто там, а дехто дуже старий, а вже живе далеко там, в майбутньому, розумієте, це ж не від віку залежить. Це залежить від того, що в голові, а голова, знаєте, вона теж від віку не залежить. Хоча у молодих людей набагато інша точка зору, це точно, вони набагато по-іншому смотрять на те, що стається навкруги. Але я стикаюсь інколи в поведінці своїх близьких, дуже близьких членів родини, що я бачу, мама мені, часу-то не пройшло, нікуди, все там і залишилося. Там, тут у нас відкат, тут у нас ще щось, розумієте, все, як було у комсомольців в кінця 80-х, нічого не змінилося. Тому таке. Ну, це об'єктивно, я не засуджую і не засуджую, я просто дивлюся і бачу, що так, живе так, суспільство живе так. Друзі, чи є у вас ще запитання щодо книжки? Так, да, будь ласка, відчувайтеся вільно, будь-які запитання, щодо книжки, щодо нової книжки, може щось інше цікаве. Може вам щось не зрозуміло в цьому проєкті? Ви зараз говорили про таку радянську ментальність, я згадала одне ваше інтерв'ю, я не згадаю зараз, де саме, і ви там говорили про те, що Харків, на жаль, втратив статус інтелектуального міста. А як вважаєте, чи, ну, чи так це і з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що один з людей, котрий дуже хоче потрапити в майбутній парламент, він з'являється на бікбордах з надписами «Харків, столиця української науки». Ну, Вова Семеноженко хоче в парламент. Це, розумієте. А так він десь там щось, кудись, ні, його нема. Де там та наука, чого, не знаєш. Розумієте. Ну, себто дійсно, Харків дуже багато втратив. Ну, чесно кажучи, Харків втратив. Харків навіть втратив, знаєте, з приводу чого? Я просто оцінюю ситуацію, скажімо, може, з досить вузької своєї, знаєте, кожен зі своєї башти там дивиться. От така башта проста. У нас у Харкові найбільше в Україні, а може навіть і на всьому, точно, я певен, що на всіх пострадянських теренах найбільша колекція екологічного плакату. Зібрана за 10 великих виставок, четвертий блок, ви знаєте це. І вона і досі знаходиться в руках Володимира Вікленка, це той людина, хто організувала це, хто дійсно був у Чорнобилі, працював, отримав рак, на щастя, одужав від цієї хвороби. От, але і Олег, поважна людина, член-кореспондент, все таке інше, йому належить ця колекція. Харків, що-небудь, от Харків, як місто, він знає про цю колекцію, бо ці ж виставки тут проходять, як місто, він що-небудь зробив, щоб ця колекція, ну просто, щоб її можна було подивитися. Тому що я вам чесно кажу, що якби відкрився такий музей плакату в Харкові, то це була б така велика, це Харкові трошки вже з'явився на мапі, культурній мапі, може навіть Європи, що така унікальна навіть для Європи колекція плакату знаходиться в цьому місті, о, ти диви. Ні, і Олег, щоб її якимось чином утримувати зараз в нашій академії, він добився того, щоб йому дали кімнату, де ця колекція лежить. Це сотні плакатів. А ще перші три виставки, вони були, там були не тільки плакати, а й графіка, і там ще лежить і графіка, оригінали. І вже в інституті, в академії такі, знаєте, от Викленкові чомусь потрібна кімната, щось йому там треба ремонт, а навіщо це все треба? Це вже це безпосередньо в академії. Це якби осередок у нас. Розумієте, там, де має бути креатив і все таке інше. А що вже казати тоді про місто, котре про це не знає і знати нічого не хоче. Розумієте? Ну, тому справа, наприклад, з тою самою, от приклад був з маніфестою. Ми тут півроку тому бігали, як скажені, ну, давайте, от нам маніфеста запропонувало, що може, от Харків, вони захотіли Харків. Це не означає, що тут буде маніфеста, що Харків просто може податися. Ну, щоб, знаєте, коли він подався б на маніфесту, то про нього, щоб дізналися, хоч дізнався, що маніфеста, щоб так всі знали, це одна з найбільших таких серйозних, некомерційних, на відміну від Венеції, бієналі сучасного мистецтва, з проблематичними дуже роботами, серйозними роботами.
Ну і що ви думаєте, місто подалося? Ні, нікуди вони. Вони навіть не зацікавились цим, розумієте? Їм все одно. Це, що я бачу зі своєї маленької башти, що стосовно, я ж не можу казати, що там в фізиці, що там в літературі, що там в музиці, розумієте, що в культурі, що там в медицині, наприклад. Але що стосовно от цього, скажімо, прошарку, то це от так. От і все. І тому я не можу нічого тут. Для мене це ознака того, що до деякої міри дійсно місто деградує. Тому, скажімо, ще одна така річ, що, знаєте, що от я точно можу зараз перелікувати міста українські, де є колекціонери сучасного мистецтва. Це Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Львів, де серйозні колекціонери сучасного мистецтва, Дніпропетровськ. І в Харкові нема жодного. Були от родина Гриньових, але вони поїхали. Все, нема, жодного нема. Хто б колекціонував мистецтво? Я точно теж знаю, тому що до мене інколи звертаються з проханням щось там подивитися, може щось купити. Ні, нема. От, наприклад, ми зараз я можу вас просто сказати, що ми дуже щасливі, що ця робота, наприклад, от дивись, не заблукай. Це один з моїх улюблених, в мене в колекції теж є роботи Андрія, ми обмінюємося інколи, Сагадаківського. Ця робота знаходиться у Харкові завдяки приватному колекціонеру з Дніпропетровська, тому що він володар ароматеки, і він має в колекції більш, напевно, ніж 10 робіт Феодоківського, і він використовує їх в своїх магазинах. Нічого дурного в цьому нема, тому що ви прекрасно знаєте, що більшість робіт була написана для приватних будівель. Що, наприклад, танець і музика Матіса, це мало було на сходах в приватному домі Щукіна знаходитися. Просто це він написав це як ескізи, а мало бути на стінах, це написано на стінах розпис. Ми прекрасно знаємо, що всі три битви у Челло, котрі висять в Британському музеї, потім в Луврі в Парижі і в Уфіці у Флоренції, вони були написані для спальні Медичі старшого. Щоб, розумієте, я вже багато це казав, не хочу повторюватися, але це такі речі. Джоконда – це приватний заказний портрет, котрий просто нікому був не потрібен, майже до самого кінця життя Леонардо він був не потрібен. Нікому. Його купив потім король Франції вже на під кінець життя, коли він запросив Леонардо до себе, дав йому вже нормально, вирішив проблеми з грошима, дав йому можливість творчо працювати. На той час єдине, що вже рука у майстра відсохла, він вже малювати не міг, розумієте? Він тільки робив архітектурні проєкти. Ну, себто, здебільше, знаєте, я стикнувся зараз вчора в Інстаграмі, це єдине місце, де я присутній, бо в мене нема Фейсбуку, там всього цього іншого, але Інстаграм є. Ну, є сайт ще, ну, сайт це таке. От. І там іде ж обговорювання, тут же ж продалася, це рекорд для продаж російського мистецтва, натюрморт Петрова Водкіна за 8 мільйонів продався на Сотбісі. Ну, це, між іншим, ви прекрасно знаєте, що Сотбіс – це, з одного боку, це Vanity Fair, і це нормально, коли люди хочуть показати, скільки грошей вони готові викинути за те, щоб купити щось, що в кого, щоб тебе у вас і нема, і не буде, тому що в мене грошей більше. Розумієте, це з одного боку. А з іншого боку, ви знаєте прекрасно, що на Сотбісі це державна політика. Щоб російське мистецтво дуже багато коштувало. Сотбіс років із 7 тому приїхав на Україну і дуже хотів, щоб українські колекціонери підтягнулися і купляли на Сотбісі українське мистецтво. Ну, Сотбіс, понятно, це він же ж не благодійна організація. Вони приблизно 25-30% з продажу з цих 8, наприклад, мільйонів, принаймні 2,5-3 залишиться в кишені Сотбіса, розумієте, це нормально. Але це спосіб підняти, як і німці там після війни, після Другої світової війни, вони просто в приказному порядку. Багатим німцям ідіть на Сотбіс, ідіть на Крістіс, скупайте німецьке мистецтво, як на вимогу більше грошей. Між собою битися, як хочете битися. От, розумієте? І справа в тому, що там іде таке обговорювання. І от в Інстаграмі, і одна людина пише, і як це так може бути, що в когось є така робота, котра коштувала, ну там була перша ціна там, за мільйон 200 тисяч, як це так може бути, що в когось в приватних руках така річ знаходиться? І що хтось ще купляє, і ми не знаємо, хто купляє. Мене дуже здивувало. Дитино, а ти знаєш, що всі взагалі музеї, це взагалі-то приватні колекції були. Жодного музею не було. І ви знаєте прекрасно, що перший публічний музей в Європі – це Уфіци. І він досі носить назву яку? Що таке Уфіци у нас італійською? Офіс. Це офіс. Це просто от офіс. Уфіци – це офіс. І в офісі у Медичі
Були всі ці. І там його чиновники сиділи серед цього. І він там вісав на стінах. В нього це було офіс. Тому тут така річ. Ну, вибачте, я трошки відклонився, але в цілому цікаво дуже. Дякую. Та я спробую повернути нас до книжки ДОПО. Ми поговорили про Харків і відсутність інфраструктури в мистецькому світі. Але питання досить закономірне, тому що, власне, левова частина вашого доробку, вона присвячена Харкову і тому простору, якому всі ми мешкаємо. Однак в цій книзі ось ми дивимося на якесь умовне місто майбутнього, яке відсилає до китайського впливу. І є мапи інших міст, і серед них також є маленькі містечка, які ви замальовували в щоденниках під час від початку Україно-Російської війни. Розкажіть трошки про ці міста, чому вони потрапляли в ваші щоденники, і скільки їх там? Ні, справа в тому, що історія кожної роботи, я дуже не люблю слово проєкт, тому буду його використовувати, кожної роботи, вона дуже дивна, тому що коли я починав малювати, я просто малював або такі вигадані міста, як плани, користуючись, знаєте, здебільше такими лінійками, ну, як офіцерська лінійка є така. А інколи малював реальні міста і плани реальних міст, завдяки тому, що це дуже легко зараз подивитися. І тут от є і Горлівка, наприклад, і Полтава. Ну, да, можу показати. Я просто хотів зробити таку велику, знову ж таки, зошит, як я кажу, от з вигаданими містами, бачите, от, з вигаданими, і з якимись реальними, і це все якось перемішати. От знов таки вигадане, бачите, а оце от Кривий Ріг, це той металургійний завод, і це його плани, на базі нього якби місто, розумієте, знов вигадане, розумієте, здебільшого, от Донецьк, наприклад, ну це вже в мене була така дуже відома для мене мапа, бо в мене велика робота, я Дон Роза. Ну і так воно далі йшло. Я ж не планував робити книжку ДОПО, розумієте? Це потім вже через півтора роки, тому що, знаєте, що куди переливається і де що закінчується, ніколи не можна спрогнозувати. Ну, принаймні, я не можу спрогнозувати, що стосовно своєї творчості. Тому якось воно випливло в цю книжку. Єдине, що я кажу, що я себе відчував і досі відчуваю, що мене обікрали. Розумієте? Тому що я, коли робив це, я думав, от добре, я тут зроблю таку зошит, може потім надрукую як авторську книжку. А з іншого боку, всі ці малюнки, це ж я ж можу потім працювати, робити великі роботи, використовуючи ці малюнки, мені досі вони нравляться. Отут і Харків є, бачите, отут наша площа Свободи, бачите, отут Сумська, Пушкінська, тут такі. От. А сталося так, що коли вони потрапили в цю книжку, незважаючи на те, що це вектор, я зрозумів, що вони своє вже все зробили. І я нічого з ними робити не можу. Я не можу брати, от, використовувати. От, я б дуже хотів. У мене єдине, я почав такий от великий малюнок ось з цього, і я його таки закінчив. І все, і на цьому все закінчилося, розумієте? І більш нічого в мене нема, і ці малюнки вже якби мені не належать, вони вже там в книжці. Ну і все, і я залишився без, знаєте, а нові якісь думки, ідеї, вони ж приходять, ну добре, що як раз на рік прийде щось в голову, це ж не дуже часто трапляється. Ну і тому, ну якось потихеньку, вже в рік, якось я виповзаю з цієї ситуації, там, скажімо, але досить важко, тому що, як би мовити, от півтора року, два роки якихось планів і робіт, і раз, і вони всі там книжку, і закінчилися. Я так не думав, що я думаю, ну книжка, це ж книжка, не виходить, так, щоб їх використовувати, не виходить. Тому так от сталося, розумієш, не знаю як. А, Харків впливали. Ну, знаєте, Харків просто, мені дуже легко з Харковом, тому що я ж не харків'янин, тому в мене таких, знаєте, сентиментальних почуттів до Харкова нема. Я приїхав, мені 21 рік, 21 рік це вже все, це перша любов вже позаду, там все, вже нічого цього тут в мене не траплялося, вже було друга, третя. І сентиментальні мої такі речі, вони інші, от з Куліковим пов'язані дуже серйозно, бо ця людина серйозним чином вплинула на мене, як на... Перш за все, як на людину, навіть не як на митця. Віталій Ніколаєвич Плинов. І Харків для мене завжди був такий приклад такого індустріального, великого, середньостатистичного світового міста.
ну, велике місто, дійсно, навіть по світових масштабах досить велике, 1.5 мільйона людей. Дійсно, воно нашпіговано заводами, інституціями різними. І мені було цікаво дивитися за життям цього міста, як, знаєте, як підопитна така, ну така, знаєте, я не знаю, як навіть сказати, ну, і сам я тут живу, і тому мені так було легко, скажімо, тому що якби я тут народився, то, знаєте, сентиментальні наші відчуття, вони завжди до деякої міри, вони все якось так, такий фльор наносять такий, знаєте, а так я на все досить можу подивитися досить холодно і відстраненно. Інколи щось да, інколи щось ні, розумієте, ну, от мені було цікаво, тому Харків, але навпростець Харків не вплинув, ну, єдине, що Харків жорстка структура, ну, от ми сидимо з вами, бачите, і, ну, і книжка досить побудована на жорсткій структурі, але, ну, це, але прямого такого, щоб от тому, що Харків такий, і книжка така, ні, такого немає, я не можу так сказати. Дякую. Є ще питання до Павла? Може, вам щось не зрозуміло в цьому проєкті? Добре. Ми встигли поговорити про Віталія Кулікова, книжки, які ви з ним обговорювали, про те, чому ДОПО з'явилася в формі книги і що вона складається з двох частин, з міста майбутнього і з щоденникових сторінок, які складаються не тільки з харківських локацій різних. Так, підтверджено, що це місто майбутнього ще зі сторінки, це так, скажімо, це умовно можемо назвати так, але це здебільше це приватне і тобі і соціальне, скажімо, це те соціум і твої приватні сподівання, розумієш, що це головне. От так, просто вони закладені в такі форми, а так це головне. Ну. Так, ми поговорили про радянський пласт і про китайський. І ще перед тим, як робити цю виставку, ми говорили з вами вперше про тему минулого, і ви говорили, що вас вона ніколи не турбувала. А цей проєкт якось вплинув на те, що роздуми про майбутнє провокують роздуми про минуле. Чи це так, чи щось змінилося за цей час, поки ДОПО живе своїм життям? Ні, ну, я і досі мене минуле не дуже турбує, тому що, як я казав, що завжди ти звертаєшся до минулого, коли тебе турбує, як я вже кажу, то така поступовість для мене, тебе дуже не влаштовує сьогодення, ти починаєш замислюватися, що ж буде завтра, і тут ти згадуєш, ага, зараза, так завтра ж залежить від того, що було вчора. Розумієш, от тут таким чином минуле мене турбує. В цілому ні, я ніколи там не згадував, що ми там, як ми жили, що щось, я живу сьогодні, мені цікаво жити сьогодні. Мені не цікаво жити. Наприклад, завтра не цікаво жити і вчора не цікаво жити. Я жодним чином ніколи, наприклад, не хотів бути молодше, ніж за те, що я є. Мені завжди приємно дуже в своєму віці, приємно в своєму часі. Іншого часу в мене все одно немає і не буде, розумієте, у нас з вами з усіма. Тому мені це завжди було цікаво жити сьогодні. Але я вже частково відповів на це питання, що ти починаєш замислюватися про минуле тільки тоді, коли тебе дуже серйозним чином починає турбувати сьогодення. Через нього майбутнє, і от тут ми починаємо думати, а що ж зараз, чому ж тебе турбує, що буде завтра, і ти починаєш розуміти, що воно дуже серйозним чином залежить від того, що було вчора. Ну от і все, розумієш? І тут ми повертаємося до ментальності, до того, що вона змінюється дуже-дуже повільно. І знову поїхали, та сама платівка, розумієш? Я вже це розповідав. Тому, скажімо, а так, щоб от мене якимось чином от турбувало минуле там в лісі? Ні. І до того ж треба розуміти, що в мене якраз я говорив про сентименти, дитячі роздуми, дитячі спогади, будинок, в котрому я провів першу частку дитинства, і котрий я пов'язую з пам'яттю про дитинство, там, де я прожив до 5 років. Це будинок у бабусі під Ленінградом тоді він називався, хоча бабуся ніколи не називала, ну, Ленінградом, може, називала, вона в цілому казала Пітер завжди, вона там народилася і жила. Але цей будинок зламали, коли мені було 10 років. Ну, ми поїхали з того будинку, потім мені було років 10, його у бабусі зламали, дали їй однокімнатну квартиру в новобудові з чеським плануванням. Це було дуже важливо, воно було трошки краще, ніж за нечеське планування. От, і трошки краще, вибачте, за нечеське планування. І вони з дідусем жили в цій однокімнатній квартирі, і потім там, а будинку нема, і тому, скажімо, і в мене від минулого все відрізало, тому що, як би мовити, це дитинство залишилось тільки в голові. Але в цілому в мене ставлення до минулого, от знаєте, я зараз стикнувся, що у нас так сталося, що могили нашої родини розкидані. Від Сімферополя
до Вільнюса. Там дідусь в Вільнюсі один дідусь в Сімферополі з бабусею, батько в Псковській області, маму ми перетягнули сюди і все. Я для себе чітко рішив, щоб я, у мене, знаєте, тут така справа, що ці люди живуть в мене через те, що вони робили в своєму житті, а не через те, де їх могила. Оця наша здатність, оце могила, дослідити за могилою, щоб оце, нібито ми... Ні, справа в тому, що людина робила, і вона живе доти, доки вона живе в тобі, розумієте? А не там, де там ця могила, розумієте, виходите. Ну, тут ми з жінкою чітко рішили, що спалити і над морем, щоб жодних могил не було, розумієш? Ну, це так, це я до цього ставлюся дуже спокійно, знаєте, але я чітко знаю, що я не хочу, щоб хтось кудись ходив, за чимось там доглядав, тому що це сенсу нема. Оце, що людина зробила, те від нього і залишилося, не могила залишається. Тому що так мої такі стосунки з минулим, навіть досить такі, знаєте, я не хочу, щоб я, як минуле, десь там був якийсь шмат, кудись люди пов'язували там, ну, родичі, скажімо. На цій ноті я ще задам питання, чи є у вас питання? Це останній шанс їх задати. Якщо є, то будь ласка. Ви задавайте питання, тому що в мене є сюрприз наприкінці. Ви от сидите і мовчите, розумієте? Задавайте, будь ласка, мовою будь-якою, російською, я російською мовою буду викладати, російською, українською. Справа в тому, що в мене є сюрприз. І от люди, хто задають питання, у них є шанс. А у інших шансу нема. Після цієї короткої провокації ще раз задам питання. Ну, добре. Тоді я завершу. Я хотів би завершити коротким сюжетом про те, що ми сидимо на тлі трьох робіт Андріаса Гайдаковського, який відповів на моє питання про минуле так само категорично, але протилежним чином, в тому сенсі, що він вважає, що він працює тільки з минулим, і шансів працювати з чимось ще в нього, як у художника, просто немає. І так склалося, що в майстерні Павла на 23 серпня висить одна з робіт Андріаса Гайдаковського, на якій зображена дитина, яка рухається уперед на цій роботі. Він же пише часто, написано італійською, чомусь написано «Аванті». Так, ну, так. І коли в мене був час з ним помінятися роботами, він додав, от можеш обирати, от яку ти хочеш з того, що я тут виклав. Я взяв цю. Ну, вона не дуже велика, вона так наполовину менша, ніж ця, і просто дуже прекрасна робота просто. Тому Павло Маков, який не часто звертається до минулого, і художник, який тільки до минулого, ось зійшлись в цьому образі, мені здається, якимось чином. Це цікавий нюанс. Хотів завершити на тому, що обидва художники прямують все ж таки у минуле, у майбутнє, і воно ставить важкі запитання. Ось частину з них ми встигли обговорити. У вас є можливість поговорити з Павлом. Окей. Як у вас склалися відносини з дівчиною, яка перекладала книгу до вектору, тобто саме замальовки? Це ж... Так. Це завдяки Олегу Вікленка. Олег Вікленка мене запросив прочитати довгий такий на місяць майстер-клас для своїх студентів 3-4 курсу. Це був напевно, 2002 рік, мені здається, чи перший, 2001 рік. І я зголосився на це, і я пішов і ходив двічі чи тричі на тиждень. Ну, це було за бажанням, це ж не академічні якісь програми. І ми працювали, Таня зробила книжку досить формальну тоді, ми робили всі авторську книжку, всі, багато студентів робили разом, працювали, досить цікаві були проєкти, Ілюші Павлова були досить цікаві, там у багато у кого, у Наразян був цікавий проєкт, був цікавий проєкт дуже у Кудінової Ніки, метр-метр, я назви пам'ятаю. Дуже красивий, дуже цікавий проєкт був. Зараз це вже відомі дизайнери графіки, а тоді ж це студенти були, молоді люди. Ну і майстер-клас закінчився, і все, таких особливих якихось там не було. А потім у 2003 році у мене була велика виставка, перша і остання ретроспективна виставка, хай йому грець. Вона мені коштувала стільки крові, грошей і всього іншого, що
Страшно згадувати. І я на базі цієї виставки зробив таку першу велику друковану авторську книжку «Хроніки утопії» 92-2005 року. І ці «Хроніки утопії», на жаль, у мене залишився один екземпляр, хоча я ніколи не планував цю книжку як комерційний проєкт. Я знайшов гроші на неї, надрукував її, все. І потім, я пам'ятаю, на презентації, пам'ятаю, в Національному музеї ми просто роздали там 300 штук чи щось таке. Потім кінчилося тим, що я одного разу побачив книжку, вона продавалася не розгорно, навіть не винята з целофану. Комусь дісталася, він її навіть не розгортав, і продавалася в букіністі, та я її купив, пішов. У мене нема було, бо не було, у мене залишився наразі один екземпляр. От. І от щоб зробити цю книжку, я зрозумів так, гроші на друк я знайду. Гроші на друк були великі, вибачте мене. Це було майже, я пам'ятаю, бо це було важко мені. Знайшов через двох колекціонерів у Києві, вони, це було 15 тисяч доларів. Книжка велика, така сама як ця, але ще з кольором і всім. І до того ж це було раніше, це зараз дешевше набагато все. Потім я зрозумів, що я чітко знаю, що має бути на екрані, але куди натискати я не знаю. А дизайн треба було робити. Я пішов до Олега і кажу: Олег, що робити? А якраз на той час Борзунова, Наразян і Павлов, вони закінчували. Олег каже: слухай, я тобі можу дати студентів, і цю книжку ми покладемо яких проєкт диплому. А тебе зроблю ми тебе тут на четверть ставки візьмемо, і ти будеш керувати дипломом. І таким чином, я спеціально купив якийсь на той час страшний комп'ютер, мені зробили, щоб він це гортав, цей сторінки, він мав бути потужним. Ну, це не забувайте, це 2001 рік, 2004 рік. От. І ми зробили це, вони зробили це як проєкт, ми зробили цю книжку, тому що гроші я міг чекати, от, наприклад, щоб надрукувати. Я знав чітко, що я не можу прийти до людини і сказати: у мене такий гарний проєкт, який є отакий, от тут от буде те, тут буде те, тут буде те, дай мені 15 тисяч доларів. Ну, ніхто не дасть. Я знав чітко, що я маю прийти з абсолютно 100% зробленим макетом і казати: я хочу надрукувати це, мені гроші не потрібні, переведіть, будь ласка, ці гроші просто на рахунок типографії. Ну, так воно і було. І коли ми зробили цей проєкт, діти захистилися, потім я ще майже рік не міг знайти грошей. Майже рік. От книжка вже була, потім я остаточно я їх знайшов, потім ми її тут друкували в Харкові, розумієте, і все це сталося. А потім наші відносини просто, потім Таня закінчила інституцію, потім вони ж на той час дуже часто їздили до Москви підробляти, тому що в Москві, знаєте, тут у нас знак коштував 50 доларів, в Москві він коштував 500 доларів, тому, звісно, мова, що діти їздили туди просто, щоб заробити гроші. Потім, коли вони закінчили, я їм сказав, що моє покоління, все графіків, дизайнерів, там, Коля Штук, ну, багато хто просто поїхали до Москви, так там і залишилися із кінцями. От, я сказав, що от хочете їхати до Москви, їжджайте. Але я кажу, я лягу під потяг, кажу, він мене переїде, а ви поїдете до Москви. Кажу, я дуже хотів, щоб ці молоді талановиті люди залишилися тут. На щастя, так і сталося. І у нас зараз є дві студії, це Графпром і Трізет, харківські студії, котрі сам. І Таня почала працювати в Panic Design. Panic Design, арт-директором Panic Design був Сергій Мішакін. От. І Сергій Мішакін через рік закрив Panic Design, продав свою частку і відкрив останню свою маленьку студію, вона називається 3Z, цій студії вже 13 років. І я всі свої проекти книжкові роблю з цією студією. У нас нема з ними грошових стосунків, в тому сенсі, що ми працюємо разом, тому що я вам чесно скажу, що якби я мав дизайнер розплатити за цю роботу, то я ще велике питання, що я б зробив цю книжку. Тому що це дуже великий шмат роботи. Ну, разом, єдине, що ми завжди робимо, це разом з Танією, ніколи там, і постійно з нею дуже цікаво працювати. Це людина, котра, на відміну від багатьох, навіть дуже гарних дизайнерів, от ми вчора все зробили, закінчили, дивимося на екран, прекрасно. Зранку я приходжу, кажу: Таню, слухай, а мені здається, що тут можна щось поміняти. Кажу: ну, у нас вже є оцей варіант, він же нікуди не дінеться, гірше вже не буде. А краще ми можемо зробити. Таня жодним чином нікого не каже: ну, давай, ні, давайте, будемо міняти. Давайте спробуємо. Навіть якщо вона не завжди згодна, каже: ні, мені здається, що буде гірше. Ну, кажу: давай спробуємо. Вона сидиться, і це таке, знаєте, 100% відданість тому, що ми завжди можемо зробити краще. От, розумієте? Ну, і так, от ми весь цей час, вона близький друг нашої родини, вже багато років, ми з Машою і Станю інколи багато часто їздимо відпочивати разом і все таке інше, просто так сталося, нічого, от.
От так от склалися стосунки. Ну і Сергій, не Таня, Таня ж це, Таня, я кажу про Таню, тому що Таня живе у Харкові, Сергій живе зараз у Києві вже багато років, але 3Z вони так і працюють разом все одно, оскільки ж праця на відстані проходить. І, ну, така справа. Нічого більше я не можу додати. І так і досі ми працюємо. Будь ласка. Ну, я вирішила скористуватись нагодою і спробувати себе в якості медіаторки на цій виставці. І від Борі якраз під час того, як він розповідав про роботи кожного митця, я почула таку цікаву інформацію, можливо, вона трохи інсайдерська, але він сказав те, що під час створення цієї роботи ви себе почували трохи як заручник, тому що вона вас так захопила, і вам потрібно було багато виконувати такої монотонної, рутинної роботи, а ви є такою особою волелюбною. От. І ви ще під час сьогоднішньої розповіді згадували, що, що якби вас робота ДОПО в якійсь мірі обікрала. Та, ну, видно, що ви так наділяєте якимись так, особистістими властивостями свої роботи, і у вас такі досить складні стосунки з ними. Чи з усіма, ну, з багатьма роботами у вас так, чи це в якійсь мірі виключення? Ця книжка якимось чином особливо, знаєте, особливим чином підвела якусь таку рису, таку жирну рису під всім, що я робив. Чому мені з-під цієї риси дуже важко, знаєте, а... ну, я от сьогодні розмовляли з Борію, і я, наприклад, дуже поважаю, дуже люблю такого італійського митця Де Кіріко. Але якщо ви подивитесь, що Де Кіріко робив після 20-х років, то це страх Божий, розумієте? А все, що він зробив до того, це просто чудо, котре вплинуло на все, от... Ну і тут є завжди такий острах у будь-якого митця перетворитись на отакого Де Кіріко після 20-х років. Себто, розумієте, ця книжка дійсно підвела досить серйозним чином, хоча б через те, що я нічого подібного до того не робив. Це досить такий досвід був цікавий. І знаєте, я чув такий як комплімент, я не вважаю це за комплімент, але чув як комплімент, що інші митці, це означає, що для інших митців це до деякої міри важливо, і я почув це від митців досить, не досить, а котрих я дуже поважаю, що вони сказали, що це ти погодився на те, щоб твої малюнки перевели вектор і залишити їх так в векторі, що це просто, ну, це ж для багатьох митців, знаєте, от тут я ручками намалював, а тут же ж цей страшний холодний вектор, як це так можна? А для мене не було навіть у цьому жодної проблеми, тому що ми на книжках малювали як митця, а не те, що я там намалював в своєму зошиті. В зошиті я ще намалюю, а книжку я тільки одну можу. Ну, тому, знаєте, така справа. Хоча залишилося таке після вкусі, якщо можна так сказати, що от хочеться ще ж книжку руками зробити. Ну, я вам чесно кажу, я не спробував. Ну, зробив два аркуші і сказав, все, хватить. Бо знаєте, мені, якщо мені стає скучно щось робити самому, то я кидаю, навіть якщо я розумію, що може це принести якийсь успіх або ті самі гроші. Тому що якщо мені не цікаво, то я точно знаю, що не цікаво, буде в Кубі не цікаво тим, хто буде це дивитися. Тому ні, це до деякої міри ця робота мене дуже серйозним чином отак підвела таку рису, чому я кажу, що досить довго, ну от 12 червня в мене буде відкриття в Києві, де будуть роботи нові, зроблені вже після цієї, і, будь ласка, що буде в Києві, в галереї є галерея, буде ця виставка, там небагато буде робіт, практично 4 великих і ще 4 невеликих. Ну, прийдіть подивитися, що там буде, я не знаю, але це процес дуже серйозний, дуже довгий, але я ніколи не поспішаю, тому що, знаєте, Ківа п'яно, Васано і Валентано. Тут італійці так кажуть. Хто йде повільно, то йде добре, йде далеко. Тому я спокійно йду, подивимося, як воно буде. Бо попереду себе вскочити неможливо, розумієте? Все народжується часом. Ну, як часом? Так, як ти плануєш зошит,
потім з зошита малюнки переходять вектор, потім з цих малюнків робиться зовсім інша книжка. І ти не можеш планувати 3 роки тому, починаючи цей зошит, що от в тебе буде така книжка. Такого не буває. Я не знаю, що буде далі, розумієте? Я дуже добре можу аналізувати, що зроблено, це точно. Можливо, на відміну від моїх колег, котрі інколи навіть не можуть, ну це справа в тому, що митці, вони всі різні люди. І дуже талановиті навіть митці інколи можуть аналізувати свою творчість, інколи не можуть аналізувати. Знаєте, це залежить, це від характеру залежить. Навіть не від інтелекту, а від характеру людини. Я можу аналізувати те, що зроблено, але я зовсім не можу проаналізувати, що буде. Зовсім. Передбачувати або аналізувати. Щось сталося, мені здається. У вас не буде слышно на записі, можна пожалуйста. Хорошо. Ви начали, встреча началась з того, що ви сказали о том, хто із, ну вот, взрослих, да, скажем так, художників повлияв на ваше становлення як художника. А от якщо в Харкові зараз молоді художники, хто, допустим, для вас являється таким серьезным, интересным, но уже из другого поколения, или кого вы считаете, может быть, своими учениками? Ну, потому что на этой же площадке вот были люди, которые говорили очень хорошо о вас, ну, практически как о своем учителе или человеке, который там очень много значил в какой-то период жизни в их жизни. Нет, так, чтобы напрямую учениками, нет. Я все-таки не преподавал постоянно. У меня в мастерской долго, на протяжении долгого времени, вот мы Дон Розу печатали, все, вместе работали с Гамлетом Зиньковским, он работал и на абсолютно нормальных условиях, то есть я платил деньги, он мне помогал физически и всячески, то есть делать, работа была большая. Естественно, в процессе работы мы много общались, и все, и это интересно было, но я не считаю, например, что Гамлет мой ученик, нет. Он, ну, мы общались уже как коллеги, я же не воспринимал его как ученика. Вот, и... Ну, я уже не буду говорить о ребятах-дизайнерах, это уж совсем точно не мои ученики, и как бы это не то. Поэтому я не могу сказать, что кто-то из этих ребят мои ученики, но художники молодые, безусловно, талантливые есть. Вот мне очень нравится творчество вот это вот из группы «Соска девочка», господи, прости. Ой, ты не скажешь. Мне просто, извините, у меня на фамилии иногда... просто выпадает. Она, у нее очень есть украинские вышиванки такие, как бы у нее серия такая. Как бы. Да, Белла Логачева, да. И мне кажется, что ее творчество мне лично очень интересно, то, что она делает. Безусловно, интересно то, что делает Гамлет. Это не значит, что мне нравится все подряд, понимаете, но безусловно, интересно то, что делает Гамлет. То, что делает Виталий Кохан, мне тоже есть вещи, которые мне очень близки и нравятся, понимаете, но... Ну и вот будет биеннале, я надеюсь, будет, если дадут денег еще, будет биеннале молодежного искусства в Харькове, посмотрим еще что. Но, по крайней мере, вот эти 3 фамилии я назвал. И, безусловно, есть еще, есть вот там среди молодых ребят мне показывали, вот он еще студент мальчик, но у него интересные есть работы. Ну, единственное, что я могу сказать, что в целом у молодого поколения, и не только в Харькове, но и в Киеве, и не только у молодого, уже, которому уже хорошо за 30, там 35 и под 40, уже у той же группы рэп бывшей, у них есть некие такие иногда желания все получить сразу, ну это время такое, понимаете, все должно быстро происходить. Ну окей, может быть, они правы, я не знаю, понимаете, но, как правило, так не бывает. Ну, может, с кем-то и случается. То есть такой момент как бы есть. Единственное, чего я лично не восприемлю, я не очень воспринимаю это творчество групповое, потому что четко считаю, что создание художественных групп – это своеобразное, это скорее, как бы вам это сказать… Это технология выхода на орбиту, понимаете? То есть все равно потом все разлетаются. Но на орбиту привлечь к себе внимание и достичь определенного уровня интереса к себе легче, когда вы группа. Это как бы так, модно было, может и сейчас, было и в Европе модно еще в 50-е годы. А, как правило, в группе есть, безусловно, как сказать, сильные, слабые, средние, понимаете? Ну вот они вместе все всплывают.
потом каждый разлетается сам по себе. Ну, то есть я не очень воспринимаю групповое творчество, мне, например, трудно. Вот мне всегда иногда спрашивают, блин, кого-то подмастерья, да какой, как, я не знаю, как подмастерья. Гамлет, когда, например, работал, он, грубо говоря, выполнил физическую работу, он там крутил станок, еще что-то помогал, то есть как бы так. А сказать, что ты вот, я вот сейчас приду в 10 часов, а ты уже там мне вот тут вот фон накрась, а я по фону тут, ну, то есть как бы система Рубенса, для меня непонятно абсолютно, потому что я не понимаю, как если кто-то до меня что-то там делал, я что-то сверху могу добавить, и вдруг это станет моим, понимаете, это невозможно, а поскольку я индивидуалист по сути своей, то, значит, вот как бы так, понимаете. Но я боюсь, потом, знаете, называя фамилии, есть всегда такая опасность, я очень боюсь, что я кого-то там не назвал, еще что-то, и, что очень важно, вы должны понимать, художник – это существо абсолютно субъективное. Он не может быть объективным по сути. Как только художник становится объективным, он перестает быть, он не может быть, любой, не только художник, любой творец, он не может быть объективным, потому что если он становится объективным, он как бы замедляет собственный ход, понимаете? Потому что только будучи субъективным и ошибаясь миллион раз, но у него есть из этого миллиона один шанс попасть в точку, понимаете? Потому что будучи объективным, ты не будешь ошибаться много, но еще меньше шансов попасть куда-то, вот и все. То есть чего-то как бы достичь. Поэтому я с фамилиями, особенно на публике, мне это очень сложно всегда. Мало ли кого там, кто мне нравится, кто не нравится. Дякую. Останнє питання, ласка. Как вы думаете, какая черта вот на, ну, через опыт своей жизни, какая черта вам помогла всю жизнь оставаться художником? Что важно? Говорили об этом много. Смотрите, ребята, я всегда, когда я учился в училище, в институте, я всегда видел, что рядом, ну, как бы я учился хорошо. Я хорошо рисовал. Ну, правда, на графику я пошел сознательно, потому что я понимал, что в живописи я скорее раскрашиваю, чем пишу живопись. Ну, гармонирую, но это понимаете, это не Матисс, понимаете. Ну, живописи вообще хороших мало. Вот. Кстати, чтобы вот очень легкий способ проверить. Переведите живопись в черно-белое. Если осталось вот, как бы, есть просто художники, мыслящие структурой, и цветом. Вот Матисса переводите в черно-белое, и там практически ничего не остается, понимаете? Переведите Пикассо в черно-белое, да все там почти осталось. Его можно почти всего Пикассо, абсолютно никаких проблем не будет особых. Вы мало потеряете при этом. То есть он мыслил структурой. И большинство художников, конечно, то есть львиная доля мыслит структурой все-таки, понимаете, как бы так или иначе. Но тут тушь, кисть, штау, там очень много. Штау вообще очень интересно. Я советую всем, кто изучает искусство, почитать Завадскую, Шитаву, и разобраться, что такое тушь, что такое кисть, что такое единая черта, потому что это эстетические принципы, причем это художник какой-то китайской древности, он жил в период примерно наш конец 17-го, начало 18 века, то есть в конце при Петре Первом, грубо говоря, если соотносить с российской историей. Вот. И вот то, что вы задали вопрос, мы говорили с Виталием Николаевичем, так вот я вся замечал, что кто-то все-таки немножко лучше меня рисует, кто-то немножко лучше меня пишет, ну, писали лучше многие. И как бы, ну, это композиции бывали так интересные у кого-то, а потом куда-то эти люди делись. И мне так было как-то непонятно, куда же они делись, они же такие вот сильные, класс, куда? Они кончили институт, это же как бы не то, что там где-то там потерялись, там. Нет, они закончили. И я вдруг понял, что есть такой момент, который главное определяет, почему будете, вернее, как вы как бы рисуете, там, пишете музыку, литературу, или не будете. Вот есть трудолюбие, оно, конечно, важно, необходимо, понимаете? Есть как бы там талант, то есть как бы вот один человек там легко нарисует, одному легко научить. Вообще рисовать, научить рисунку вообще-то можно и обезьяну, это точно абсолютно. Вот если Виталий Николаевич бы учил, то он бы научил и обезьяну, вернее как, учил бы вот и до сих пор, он бы кого хочет. Он кого хочет мог научить пониманию там перевода трехмерной формы в двухмерное пространство, вот уход в лист и все остальное, это все вообще простые вещи. Да, может их не сразу легко понять, но потом простые вещи, и этому можно научиться. Но есть третья, какая-то вот невидимая такая вещь, понимаете? И вот тут начинается славно, я вспоминаю опять слова, вспомню Пикассо, я опять-таки много раз, он как-то сказал прекрасную фразу, говорит, если вы можете не рисовать, не рисуйте. Есть миллион других способов, интересно прожить свою жизнь, более того, богато, творчески тоже интересно, ради бога. А если вы не можете не рисовать, то вы попались. То есть все, вот, и вот это главное, двигатель, который оставляет человека вот в этой области деятельности, потому что художник не профессия. Вне зависимости от того, платят вам за это деньги или нет. Хотя, если вы обратитесь к истории искусств, то вы поймете, что 99,9% художников при жизни зарабатывали своим трудом. Большинство из них нормально. Все зависит от степени таланта, понимаете?
Вот. Но с другой стороны, даже я еще раз, я лишний раз повторюсь, что пример Ван Гога некорректен, потому что Ван Гог жил на стипендию брата. И проживи он еще лет 10, он бы уже продавал довольно успешно свои работы. Я там не сомневаюсь, понимаете, как было с Модельяни, как со многими, все складывалось. У талантливых людей все складывалось, понимаете. Просто есть такие, как тот же Пикассо, который страшно, он был менеджер, страшный менеджер своего проекта. Он ездил, у него был водитель, машина, деньги, все, это ему и 40 не было. Почему? Потому что он мог. А Матиссом занимался сын, понимаете, он тоже очень талантливо занимался, и поэтому у Анри тоже было все более-менее ничего, понимаете. То есть это все по-разному складывается. У Сезанна был папа банкир. Сезанн мог себе позволить сказать, прежде чем стать художником, подумайте, кто это вам оплатит, понимаете. Ну, потому что папа ему оплатил, он решил, что это единственный способ вот так вот стать художником, понимаете. Вот. Но, оказывается, есть много других способов как бы оплачивать этот долгоиграющий, сложный проект, потому что, еще раз говорю, это занятие, это способ, это образ жизни, это не профессия. Вот. Ну и вот это вот невозможность не рисовать, вот это как бы короткий подытожил, невозможность не рисовать и оставляет вас вот как опять-таки у разбитого коры. Вы должны рисовать, вы не можете не рисовать. А дальше уже степень вашего таланта и трудолюбия определяет, что вы рисуете, как вы, каким образом и насколько это интересно всем окружающим. То есть вот это вот очень важная черта, и она, к сожалению, либо есть, либо нет. Воспитать ее в себе, вот заставить себя работать можно, понимаете, научиться рисовать можно. А вот заставить себя, чтобы вот рисовать, когда ты не хочешь рисовать, нельзя. Я это точно знаю по себе. Если я не хочу, я не рисую, понимаете. Если я хочу, я рисую. Но к этому постоянно есть, вот это тебя держит на плаву, понимаете. Может, поэтому я, вот то, что я сказал, мне абсолютно комфортно в своем возрасте. Потому что мне как 30 лет хотелось рисовать, так мне и сейчас хочется рисовать. И мне только бывает плохо, когда мне иногда перехачивается. Понимаете, это слово, извините, такое корявое, как бы, ну вот, вот иногда вот мне вот как-то не хочется, и вот тут начинает земля из-под ног уходить, тут начинает быть все плохо, и все становится совсем нехорошо, понимаете. Ну, это явление временное, ничего не проходит. И с годами ты привыкаешь, и если в юности ты комплексуешь и думаешь, что все пропало, то когда ты уже в каком-то определенном возрасте, не пропало, нужно просто подождать, почитать, попить, погулять, ну так, и все быстро вернется, никуда не денется, в течение буквально нескольких дней куда-нибудь, как миленький, побежишь и что-нибудь там начнешь, это самое. То есть как бы вот так. И теперь мы закончили, да? И теперь сюрприз! Ну, я не хочу никого обижать, но я же на свой вкус, как индивидуалист, выбираю. Значит, я принес три книжки, чтобы подарить за лучший вопрос. Вот. Я с удовольствием вручу его молодому человеку. Вот вам вопрос на самом деле очень серьезный. Почему вы остаетесь художником? Им нельзя как бы становиться. Понимаете, художником нельзя стать или не стать. Вот вас так родили. Вы знаете, я ведь рисовать начал очень поздно, ну как, относительно поздно, где-то лет 15 лет, до этого в биологии готовился. Это была трагедия в семье, мама, папа, врачи, ну, сын художник, ну что, единственный. Можете себе представить всю степень утраты того для родителей? Ну. Знаете, мне папа, я вам сейчас честно, папа царство небесное, но папа, будучи прекрасным хирургом детским и очень талантливым своим, и очень своеобразным человеком, там, участником полярной станции «Северный полюс 11», там, охотником и все остальное, папа, мне было 48 лет, меня каким-то чудом, я не знаю по каким причинам и основаниям, но они настоятельно просили подать документы, я дважды отказывался, третий раз подал. И каким-то чудом, абсолютно чудом, потому что до сих пор эта организация очень далека от меня по многим параметрам, но я стал своим корреспондентом нашей этой Академии искусств. Ну, я позвонил папе, потому что я точно знал, что папе это понравится. Потому что он все хотел, чтобы я докторскую какую-то писал. Я понимаете, для меня художник и диссертация, это как, где художник, а где диссертация вообще? Какая теория вообще, понимаете? Для меня вот, не люблю я, когда художники диссертации пишут, очень не люблю. Понимаете, и грабаря из-за этого не люблю. Понимаете? Ну, не может художник быть искусствоведом, не может, понимаете? И когда я столкнулся с тем, вот с росписями, например, нашего первого европейского искусствоведа, этого... житие художника в Азаре. Когда я увидел его росписи в Уфице на потолке, я посмотрел, такая, ну, качественная, но халтура. Потом я увидел роспись, очень похожую по сюжету, по всему, рядом, в Палаццо Веккьо. Она мне настолько просила, тоже декоративная, потолок. Я подошел, думаю, ну, как-то как здорово. И те же практически сюжеты того же времени. А это Герландая расписал, не в Азаре.
А сколько раз эти потолки? Микеланджело предлагали расписывать, Леонардо предлагали. А им все некогда было, им все не до того. Все эти километры, погонные километры потолков. Но Вазари написал книжку. Понимаете? А потом я думаю, ну ладно, Паша, где ты, где Вазари? Что ты вообще себе позволяешь как бы так думать о этом человеке? А потом я сталкиваюсь с очень умным человеком, с очень умной книжкой, который пишет все то же самое. Думаю, ага, значит, у меня есть право так думать. Понимаете? Вот. Но на самом деле просто вот... Да, это такой вот момент, что не можете, поэтому, увы. Да, ну и книжки я сказал, там помимо книжки же, это тут часть проекта, там вот эта большая карта, это то, что план города, который сделан руками, он существует, сделан руками, он огромный, и он из 4 частей, вы его можете склеить там, если захотите, ну как хотите, короче, понимаете. То есть это как бы, да, книжка состоит из, собственно, книги и этого плана, то есть просто для этой выставки мы не используем ни план, ни оригинал работы. Можете зайти на сайт, там в разделе там вот выставка, когда проект презентовался в изоляции в Киеве ровно год назад, 9 числа июня, то там есть фотографии, там вот как раз лежит этот большой оригинальный план, собственно, форт и рисунок, который сделан, и потом уже книжка. Ну все, спасибо вам большое за внимание. Дякую.